Щойно відбулось засідання Кабінету міністрів України, і уряд України схвалив проект меморандуму між Україною та Міжнародним валютним фондом. Нагадаю, в минулому році у нас була програма з Міжнародним валютним фондом, це була річна програма «Стендбай», відповідно до якої весь перелік реформ, що був передбачений програмою, був виконаний українським урядом. Але у зв'язку з російською військовою агресією і загостренням ситуації на Сході, ми звернулись до наших західних партнерів і до Міжнародного валютного фонду щодо розширення програми фінансової підтримки України. І ми звертаємось до Міжнародного валютного фонду з клопотанням про затвердження Радою директорів Міжнародного валютного фонду 4-річної програми співпраці з Україною. Це Extended Fund Facility, яка загалом дасть можливість Україні протягом 4 років додатково отримати у вигляді фінансової підтримки близько 25 мільярдів доларів США, з яких 17,5 мільярдів – це кошти, які Міжнародний валютний фонд надасть Україні для стабілізації фінансової ситуації в країні. 4-річна програма означає те, що Україна протягом 4 років буде проводити ті реформи, які необхідні для економічної і фінансової стабілізації держави. Зазначу окремо, що це програма реформ не для МВФ, а це програма реформ України. Метою програми є відновлення економічного зростання. Ми очікуємо, що у випадку успішності програми і зупинки російської військової агресії в 2016 році українська економіка почне зростати. Програма передбачає низку важливих, складних, але ефективних рішень. Ефективних рішень в управлінні економікою, в боротьбі з корупцією, в наведенні ладу в енергетичному секторі, в оптимізації державних видатків і скорочення державних видатків, в збільшенні до 3% ВВП видатків на інвестиції, в скороченні апарату державних чиновників, в наведенні справедливості в пенсійній реформі і в першу чергу мова йде про скорочення і ліквідацію так званих спеціальних пенсій. Також урядом передбачається широка програма по допомозі малозабезпеченим верствам населення. В кінці поточного року, з грудня місяця, уряд проведе індексацію грошових доходів населення. І програма передбачає необхідність індексації або підвищення грошових доходів населення в залежності від рівня цін протягом всієї тривалості діяльності цієї програми. Також програма передбачає допомогу у вигляді 12,5 мільярдів гривень тільки в поточному році малозабезпеченим верствам населення від зміни цін і тарифів, в першу чергу, на енергоносії. Ми очікуємо, що Рада директорів Міжнародного валютного фонду після завершення переговорів з МВФ, ми їх вже формально, ми переговори завершили, схвалить дану програму, і Україна отримає доступ до фінансових ресурсів як міжнародних кредиторів, так і Україна отримає доступ до фінансових ресурсів, в тому числі і приватних інвесторів. Метою програми також є стабілізація банківської системи і валютного курсу, так як відновлення довіри до України через прийняття 4-річної програми буде слугувати серйозним чинником до стабілізації валютообмінного курсу і об'єктивної і сильної банківської системи України, яка дасть можливість також українській економіці розвиватися. З огляду на це, український уряд завершив переговори. Я переконаний в тому, що політичні сили, які сформували проєвропейську коаліцію в парламенті, несуть спільну відповідальність перед народом України за ефективність реформ. І саме це
є тими реформами, які потребує країна. І саме під ці реформи, які викладені в меморандумі між Україною і Міжнародним валютним фондом, наші іноземні партнери будуть давати фінансову допомогу. Ситуація є складною. Нагадаю, що 40 мільярдів доларів, які були отримані режимом Віктора Януковича у вигляді кредитів, а нам їх зараз треба повертати, є надмірним навантаженням на державний бюджет. Але завдяки нашій поступовій ефективній роботі в рамках 4-річної програми з Міжнародним валютним фондом, ми переконані, що 2016 рік для України стане роком як стабілізації, так і економічного зростання. І зараз залежить від парламентської коаліції, від уряду і в цілому від країни, наскільки ми здатні швидко і ефективно впроваджувати необхідні реформи для країни. Тому перемовини завершені. Ми очікуємо тепер тільки на формальне рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду.